Як можна побачити на наступному нашому відео, рівень води у північно-кримському каналі почав падати. Після підриву греблі Кримський півострів опинився за півкроку до критичної гуманітарної ситуації. Ну і в окупованому Криму почалися проблеми з водою після підриву Каховської ГЕС. Жителі Керчі, Євпаторії та Джанкоя поширюють у мережі відео та фото, де скаржаться на появу осаду і неприємний запах води. Просто вот такая вот красота. Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, грязнее. Как бы только намыла ванную, и вот такие вот дела. Воняет жутко. Глина одна идет. Ну да, это глина. Ее, может, подмывает, где-то прорвало. Может, и подмывает. Ну потому что раньше не было такого сильного осадка. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, з нами на прямому зв'язку. Ренат, вітаємо вас. Доброго дня всім. Що ваші джерела розповідають про нинішню ситуацію з водою? Бо от ми щойно показували, там якась прям рязка у ванні плаває. Що кажуть ваші люди? Ну, дивіться, в Криму паніка такої немає, що зовсім, але люди дуже стурбовані тим, щоб волосся зранку. І різні твердження, і про те, що і епідеміологічна ситуація може погіршитися, і все таке інше. Хоча хочу сказати, що багато з експертів, які виступали, я чув, я знаходжусь зараз на засіданні Міжнародного суду в Гаазі. Ми розглядаємо позови України з двох конвенцій. Конвенцію щодо запобігання всіх форм расової дискримінації і щодо боротьби з фінансуванням тероризму. І сьогодні українська сторона представляла звинувачення в сторону Росії. Але все це відбувається на тлі інформації, яка надходить з України, з Херсонської області, з Криму. І тому хочу сказати, що зрозуміло, що вода по північно-кримському каналу поступати в Крим тепер не буде, бо рівень води в водосховищі впав. Але це не означає, що в Криму не буде питної води, не буде води для сільськогосподарчої діяльності, можливо, не буде вистачати для потреб російських військових. Ну, в такому разі алгоритм на найближчий час діяльності, я маю на увазі окупантів, звичайно, тому що вони зараз там приймають рішення, чи можна його передбачити, чи він, бодай, в якійсь мірі зрозумілий, тому що перетворити Крим на військову базу, ми нині про це теж говорили в ефірі, і потім позбавити ту військову базу води, ну, це треба постаратися, їм вдалося, що тепер? Алло? Пане Рефате, Рефат Агач, ви чуєте? Так, я на вулиці, мені трошки було погано чути. Будь ласка, коротко. Я повторю, що надалі будуть робити росіяни, як ви думаєте, чи є у вас з цього приводу якісь припущення? Тому що Крим – російська військова база, а тепер без води. Слухайте, мені здається, що ми все ще не усвідомлюємо, який масштаб сьогоднішньої техногенної катастрофи. Я думаю, що днями просто ми будемо дізнаватися більше інформації, і тому тут треба більше говорити, як можна ще далі, ще більше об'єднати світ для того, щоб якомога скоріше вичавити цих окупантів з нашої території, включаючи Крим. Я думаю, що це саме головне має бути на засіданні Ради безпеки ООН, яка збереться за ініціативи України. Бо ми сьогодні побачили, що Росія готова на все, що ми вважали би неможливим. Для неї нема неможливого, якщо мова йде про її намагання знищити Україну і українців. І тому сьогоднішня оця катастрофа – це вже дуже різкий сигнал. Я не хотів би, щоб
після того були інші дії. Тобто, якщо сьогодні, ну, я про це і написав, я так відчуваю цю ситуацію. Якщо світ сьогодні, умовно кажучи, сьогодні не зможе знайти засоби, щоб зупинити Росію, то завтра для людства може просто не стати. Рафате, на цьому наголошують і гості нашої студії, але я вас ще запитаю, що означає для Криму цей північно-кримський канал? Як далі, попереду літо, спекотний сезон, як бути без питної води на ділі? Північно-кримський канал з середини 60-х років – це головна артерія, завдяки якому не тільки степовий Крим, але і промисловість Криму, і всі інші такі, ну, напрямки от економіки кримської, вони розвивалися. Ну, в Криму я ще раз хочу сказати, що якщо б за умови такої відношення такого бережливого до природної питної води, якщо б були такі навики, те, що втрачено з депортацією кримсько-татарського народу і потім іншими причинами, то, можливо, питної води більш-менш вистачало б, але води технологічної і, в першу чергу, для сільськогосподарчої діяльності в Криму в таких масштабах, як там розвивалося сільське господарство, не було. І тому північно-кримський канал, тобто Дніпровська вода – це те, що піднімало Крим. І тепер знову треба думати про те, щоб як це відтворити. Я не думаю, що це мають бути такі канали, де дуже великі витрати води і таке інше, але мають бути якісь нові системи. Але те, що Крим не зможе без Дніпровської води, можливо, набагато в інших обсягах, менших обсягах, але дуже економних, таких новотехнологічних. Про це зараз треба думати. І це все треба починати буквально з відновленням територіальної цілісності української держави. Так, і це головне. Рефате Ага, Рефат Чубаров, дякую вам дуже. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу був з нами на прямому зв'язку. З Гааги, до речі, де відбуватимуться важливі теж для України речі.